Вітаю, дітки! Сьогодні ми продовжимо знайомитися із творами із серії «Абетка емпатії». Послухайте оповідання «Свист». «Мамо, де мої кросівки? Ніде не можу їх знайти!» – голосно сказав знервований Максимко з коридору. «Синку, на дворі мороз та кучугури снігу. Не думаєш, що в кросівках може бути трохи холодно?» Мати відповіла зі спальні. «Пам'ятай, що ти сьогодні їдеш на санчатах. Одягни лижні штани та чоботи». «Ех, невже завжди має бути так, як хочуть дорослі?» Максим закотив очі і безпорадно сів на підлозі. Патч, побачивши свого господаря в паскудному настрої, зіскочив з дивана і підбіг, махаючи хвостом. Хлопчик ніжно пригорнув собаку до себе. Чотириногий завжди втішав Максима, коли той сумував. «Синку, твоя мама дуже розумна жінка». Тато вийшов зі спальні з місячною сестричкою хлопчика на руках. «Повір мені». «Але я не знаю, де мої зимові чоботи», – насупився Максимко. «Мама, ти можеш мені допомогти їх знайти?» «Синку, зараз я годую твого маленького брата. Може, тато знайде хвилинку?» «Люба, мені потрібно переодягнути донечку», – зітхнув тато і сказав Максиму. «Подивись у цьому комоді, можливо, знайдеш». Раптом задзвонив домофон. «Уф, ми врятовані», – подумав чоловік, відчиняючи двері своїм тещі та тестю. З того часу, як народилися близнюки, батьки були завжди заклопотані, і будь-яка допомога була на вагу золота. «Бабусю, дідусю, як добре, що ви прийшли! В цьому домі на мене більш ні в кого немає часу, крім Патча, але він не допоможе мені знайти зимові чоботи». Максим був близький до того, щоб заплакати. «Привіт, мій любий онуче!» Бабуся ніжно обійняла хлопця. «Розумію, що ти відчуваєш. Я найстарша, і після народження моїх братів і сестер батьки теж були втомлені і розгублені. Це мене, повір мені. Їм зараз потрібна допомога та підтримка, а такий розумний хлопчик, як ти, напевне, це розуміє». Бабуся підморгнула внукові, і він усміхнувся. «Нумо, Максиме, ми знайдемо за мить усе, що тобі потрібно, і рушимо до школи. Бабуся в цей час допоможе мамі з близнюками», – указав рукою дідусь на настінний годинник. Твій тато, напевне, вже запізнюється на роботу». «Дідусю, подивися, це мій клас!» Схвильований Максим указав на групу галасливих дітей, що стояли біля входу до школи. Усі вони вдягнули теплі шапки, різнокольорові шарфи, рукавички, теплі чоботи, а головне, біля кожного стояли санчата. «Розважайся, Максиме!» Дідусь з онуком відбили один одному п'ятірку, а потім хлопець помчав до друзів, щоб показати їм свої санчата. «Привіт, хлопці! У вас чудові санчата! Подивіться на мої!» – вигукнув хлопчик, високо піднявши сани. Коли оглядали свої снігові машини, Максим помітив, що Богдан ховає крихітний гаджет у свою куртку. Зацікавившись, він розтулив рота, щоб його запитати, але Стас закричав: «Учителька йде!» «Доброго ранку, діти!» – привітала учнів учителька. «Я бачу, що всі готові веселитися. Я дуже рада цьому. Але перш ніж ми поїдемо, маю зробити перекличку». Діти швидко вишикувались парами, а потім пані Єва перевірила присутність і нагадала правила безпеки під час ігор на снігу. «Ви готові до зимових розваг?» «Так!» – радісно закричали діти і пішли у бік найближчої гірки.
Як це було весело, катанню на санчатах не було кінця. Нападало стільки снігу, що хлопчики і дівчата залишили свої санчата та влаштували біле божевілля. Сніжки літали в повітрі, а діти бігали, стрибали, сміялися. Максим якраз тікав від сніжки, коли... Ой! Він мало не зіткнувся з Богданом, який так само швидко біг назустріч. На щастя, вони просто зачепилися руками. Хлопчик повернувся, щоб вибачитись перед своїм другом за неуважність. Він уже розтулив рота, коли раптом побачив, що з Богданом щось не так. Чому Богдан так сильно задихається і хрипить? Подумав він і злякався, а наступної миті підбіг до хлопчика і покликав учительку. «Пані Єво, Богдану погано!» Максим не знав, що відбувається з його другом, адже Богдан щойно бігав і стрибав, а тепер йому було важко дихати. За деякий час навколо хлопців зібрався весь клас. Раптом Богдан почав гучно кашляти. «Богдан, мабуть, задихається!» – закричав переляканий Максим, а інші діти відійшли від хлопців зі страхом в очах. «А де твій інгалятор? У цій кишені?» Учителька почала діяти. «Тримай. Починаємо. Глибокий вдих, затримай повітря і видих. І знову. Правильно. А зараз сядь на пеньок і дихай спокійно». Пані Єва заспокійливо поплескала хлопця по плечу. Потім вона звернулася до наляканих учнів. «Вам не треба віддалятись. Богдан вас нічим не заразить. Це не грип чи застуда, це астма». «Астма?» Діти здивувалися, що таке астма. У Богдана труднощі з диханням, і він часто кашляє, особливо коли так багато бігає, пояснила вчителька. Для цього він повинен носити цей маленький інгалятор із собою. Завдяки інгалятору хлопець може контролювати напад кашлю. «І я почуваюся краще, дихаю», – додав хлопчик, відновивши рівномірне дихання. «Тому ти час від часу не буваєш у школі?» – запитав Максим. «Так, тоді я йду до свого лікаря на аналізи. Я скоро поїду в санаторій біля моря, буду там цілий місяць». «Біля моря? Взимку?» – здивувався Стас. «Так, морське повітря та спеціальне лікування покращують мій стан. І після повернення я рідше хворію». Тепер хлопчик говорив досить вільно. «Тобі пощастило. Я теж хотів би поїхати на море на місяць, а не ходити до школи», – відповів друг із заздрістю. «Стасе, Богдан їде на море, тому що це рекомендація лікаря», – пояснила пані Єва. «Крім того, він там теж ходить на уроки, як ви тут на місці. А зараз, мої любі, збираємось і повертаємось. Стає холодніше». Коли першокласники входили до теплої роздягальні, їхні обличчя пішли малиновим рум'янцем, і всі почали самі з себе сміятися. Гучні веселощі прервав задушливий кашель Богдана. На щастя, більше ніхто не панікував. Цього разу це був не такий сильний напад кашлю, як під час забави на снігу. «Чому ти зараз кашляєш?» – запитала Богдана однокласниця. «Адже ти не бігаєш». «Не бігаю, але щойно зайшов з холодної вулиці в тепле приміщення. Різниця температур теж викликає в мене кашель. Норма, я вже звик. Роздягаємось. На вас чекає в класі теплий чай, ви можете зігрітися», – повідомила вчителька, розтираючи червоні замерзлі руки. «Як справи, Богданчику? Не забувай витягнути інгалятор із куртки». «Гаразд, я все пам'ятаю». «Це чудово», – пані Єва усміхнулась учням, а потім усі вирушили до кабінету. «Дітки, а чи можна заразитися на астму?» «Вірно, ні, тому що це не вірусна хвороба, а хронічна. 11 грудня – Всесвітній день хворого на астму.
Ця хронічна хвороба вважається однією з найбільш поширених, але кожний хворий повинен дотримуватися вказівок лікаря та носити інгалятор. Це такий медичний пристрій, що дозволяє отримати дозу необхідних ліків у момент, коли людина почуває себе погано. А я вам бажаю бути здоровими. Дякую за увагу. До побачення.